Коньяк на знаві. Словева. Тобі. ДБР викрило військових, які допомагали втекти чоловікам, підозрюваним у розстрілі поліцейського на Вінниччині. Один з військових передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забрати закордонні паспорти та телефон, які передав нападникам. Про це заявили в ДБР. Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забрати закордонні паспорти та мобільний телефон, які надалі передав нападникам. Слідчі також розповіли, що одного військового, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину, затримали ще 24 квітня 2024 року. Військовослужбовцю повідомили про підозру за заздалегідь необіцяне приховування тяжкого чи особливо тяжкого злочину, тобто за частиною 1 статті 396 Кримінального кодексу України. Нагадаю, за цією статтею, якщо провину доведуть, то бійцю може загрожувати арешт до 3 місяців або навіть обмеженням волі до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Іншому ж військовому, який самовільно залишив військову частину, повідомили про підозру за самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин, а також вчинені в бойовій обстановці, а так само ті самі дії тривалістю понад 3 доби, вчинені в умовах воєнного стану. Тобто, за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. І згідно з цією статтею, військовому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Тим часом за міністра агрополітики Сольського внесли заставу понад 75 мільйонів гривень. Нагадаю, Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід міністрові агрополітики Миколі Сольському, якого підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та ще також спробі заволодіння землею на 190 мільйонів гривень. Міністра на 2 місяці відправили під варту з альтернативою застави. Суд задовольнив клопотання прокурорів і обрав Сольському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 24 червня з можливістю внесення застави. І ось сьогодні Микола Сольський вийшов зі слідчого ізолятора, оскільки за нього таки внесли 75 мільйонів 800 тисяч гривень застави, визначені як альтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після внесення застави на Сольського поклали низку обов'язків. Зокрема, прибувати за кожною вимогою, не відлучатися з Києва без дозволу, а також повідомляти про зміну проживання та роботи, утримуватися від спілкування зі свідками та іншими підозрюваними і здати на зберігання закордонні паспорти, ну і, звісно, носити електронний браслет. І, як повідомили у САП, крім чинного міністра, прокурори САП та детективи НАБУ повідомили про підозру ще 12 учасникам цієї злочинної схеми.